Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні піде річ про таку історію, як обмір полів. Щороку, як на мене, у вас по-любому є зміни в контурах полів. У вас пайовики приходять, уходять, у вас змінюються межі полів. Там доорали, там підорали. І для впровадження точного землеробства якість обміру точних контурів дуже важливо, тому що все починається з обміру, з якісного обміру полів завдяки РТК-сигналу. Наша компанія надає таку послугу, будь ласка, звертайтеся. Це дуже малі інвестиції для того, щоб отримати максимум прибутку. Тобто обмір полів – це як старт для того, щоб ви точно знали свої поля, точно знали їхню площу, точно розраховували в бюджетах потребу ТМЦ для того, щоб якісно розуміти, яка дійсна площа ваших полів. Завдяки обміру полів ви будете якісно оперувати облік вашого господарства, тому що всі роботи прив'язані у вас до гектара. І завдяки якісним уточненим контурам ви будете мати більшу обізнаність в тому, що ви робите і на яку площу ви витрачаєте свої ресурси. Так що прошу, звертайтеся, Інтерагролаб, будь ласка, ми будемо допомагати вам в таких речах. Дякую за увагу, успіхів вам, слава Україні, слава ЗСУ!